понеділок, 24 травня, на годиннику 11:00. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Корінь. Вітаю. І в цьому випуску поговоримо про таке. І одразу до термінових новин. На «Інглезі 9/2» наклав на себе руки майор матеріально-технічного забезпечення Одеської авіаційної ескадрильї. Як повідомляється в прес-центрі відомства, офіцер застрелився табельною зброєю просто на робочому місці. Наразі причини трагічного вчинку встановлюються. На місці подій вже працює слідчо-оперативна група. Більше подробиць у наступних випусках новин. На вулиці Єврейській біля будинку номер 10 провалився асфальт. Наразі на місці перебуває ведуча оперативного штабу Катерина Фуглевич. Катю, вітаю і розкажи нам, будь ласка, через що стався провал та чи працюють вже на місці відповідні служби? Ну що ж, Саша, дійсно, ми приїхали сюди, адже місцеві повідомили, що тут стався жахливий провал. Подивіться, будь ласка, що ж тут трапилося позаду мене. Тут не тільки провал, а ще величезний колодязь. Місцеві повідомили, що тут начебто він ще був з Другої світової війни, і що коли саме стався оцей провал, приїхали співробітники ЖКС Портофранківського і огородили ось цю територію. Це все на цей момент, що вони змогли зробити, викачали відтуди воду. Ну і місцеві також нам повідомили, що ось ці надбудови, які розташувалися саме, які заходять на ось цей величезний колодязь, вони зараз просто надвисли у просто, подивіться, давайте обійдемо і покажемо, що просто дійсно люди вже тут проживати не можуть, це неможливо, ми хотіли з ними поспілкуватися, але на жаль, їх вже тут немає. Чи яка ситуація буде, і чи буде стаття 47 Конституції України, яка забезпечує право на житло реалізовуватися, поки що невідомо, куди чи будуть відселяти цих людей, незрозуміло. Ну поки що ось така ситуація. Ми будемо власне звертатися і до ЖКС Портофранківського, з яким ми поки що не можемо налагодити зв'язок. Вони нам не хочуть відповідати, але ось. Цю ситуацію ми не полишимо, тому, Сашо, передаю тобі слово. Дякую тобі, Катю. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Десантувалися на узбережжі і захопили плацдарм. Одеські досвідчені морпіхи разом з курсантами висадилися на Ланжеронівському узбережжі, захопили і утримували його. Висадка була показова, її присвятили Дню морської піхоти. До подій залучили 5 швидкісних катерів та 300 осіб. Наприкінці заходу найкращих курсантів відзначили дипломами та грамотами. У деяких населених пунктах Одеси вода не відповідає нормам. З метою моніторингу якості питної води на дослідження взяли 271 пробу з різних районів міста та області. Тест не пройшла вода з Подільська, Роздільної, Сарати, Болграду, Арцизу та з Прямої Балки. Водночас деякі поверхневі водойми першої категорії, що використовують як джерела питного водопостачання населення, зокрема річки Дністер і Турунчук в Біляєвському районі, Дунай в Ринійському районі, озеро Ялпуг в Болградському районі, відповідали гігієнічним вимогам. І на цьому в мене все. Побачимось традиційно менш ніж за годину.